Міжнародна федерація бойових мистецтв «Фріфайт», промоутерський центр «Пересвіт», промоутерський центр «Характерник» представляють міжнародний турнір з вільного бою «Битва за честь». Партнери проекту: Роман Заставний, Валентин Наливайченко, Володимир Болєщук. Третій бій категорії «Мастерс». Анатолій Сафронов! Слід зазначити, що наступний поєдинок мав певні труднощі. Суперником Георгія Нікіфорця повинен був бути польський боєць. І своєрідна така чорна смуга невезінь відбувалася. Один польський боєць через невідомі причини відмовився. Наступний боєць, який мав бути його суперником, відомий титулований польський боєць Лукаш Бугара, повинен був виступати, і за два дні до турніру ми отримали від його промоутера дзвінок, що боєць травмувався. Було прийнято рішення терміново шукати суперника, і суперником нашого бійця став боєць з міста Донецька. Чемпіон України з бойового самбо, віце-чемпіон Європи з бойового самбо Анатолій Сафронов. Григорій Нікіфорець! І на майданчик в октагон спускається історична постать тернопільського фріфайту, майстер спорту України фріфайту Георгій Нікіфорець. Переможець далекого 2003 року матчової зустрічі Тернопіль проти збірної України. Георгій виходить під славнозвісну пісню, під яку він виходить напротязі вже кількох років, практично на всі свої поєдинки. Це пісня гурту «Тартак». Надзвичайно харизматичний Георгій боєць, надзвичайно відомий, дуже любить його публіка. Надзвичайно зібраний він, має величезний досвід. Важко йому було готуватися до цього поєдинку. Дуже тримало в напрузі постійна зміна суперників, постійна невідомість. Наші гості повідали під білетником, що суперником Георгія є польський боєць. Але так сталося, що, напевно, така, як кажуть, карма нашого бійця, що його суперники отримали травми. Два польських бійця травмувалися в ході підготовки до цього турніру, і мужність таку проявив прийняти буквально за день до турніру виклик Георгія Анатолій Сафронов. Отже, боєць з міста... Бачимо, що з боку Анатолія Сафронова, його секундантом, зараз тримається за сітку чемпіон світу з бойового самбо Євген Фоменко. Чемпіон України з фріфайту, майстер спорту України з фріфайту. Дуже чудовий хлопець, добрий друг, до речі, Георгія Нікіфорця. І спортсмени дуже часто буває таке, що дружать, які надзвичайно добре знають один одного, у них дуже приятельські теплі стосунки. А потім змушені зустрічатися на рингу. Це спорт, надзвичайно величезна відповідальність Георгія. Його знають всі глядачі, його підтримують всі глядачі, за нього вболівають всі спортсмени. Ну, що говорити, без сумніву можна говорити, що Георгій Нікіфорець – це легенда, це учасник всіх змагань, надзвичайно досвідчений, надзвичайно титулований спортсмен, ну і діючий тренер, який дуже успішний тренер. Один боєць Георгія сьогодні вже виграв достроково свій поєдинок. Це був Роман Ілляшенко. Так, ну і... І в район печінки мідл-кіком таким потрапляє Георгій. Неакцентований удар стояв Анатолій Сафронов. Проте, якби, це сигнал, що туди можна
достукуватись. Завдання Георгія в цьому поєдинку – не вкладатися в удари, не заігруватися, спокійно і методично заставляти себе робити серіями. Ми бачимо, що він так на грані стримує себе, тому що він дуже любить вкладатися в лівий боковий удар. Бачимо бекфіст у виконанні Георгія Нікифорця. Низько тримає опущені руки Анатолій Сафронов. Довші руки, довші кінцівки у Анатолія Сафронова, важко здалеку атакувати з ударами руками. Георгію менше з тим він попадає. Я думаю, що це ще й характерна стійка для людини, яка має досвід виступів у самбо, тому що в ній набагато легше зблизити дистанцію, зірвати дистанцію, але вона має свої недоліки, є небезпека пропустити удар, що і відбувається. Відбувається потужний боковий удар справа від Георгія. Хапає за ногу Анатолій Сафронов, кидає вниз Георгія Нікифорця, який намагається зробити прийом на ногу. Що сталося? Не було здачі, і ми побачили. Ми бачимо здесь. Був крик суперника. Так, я думаю, що нам покажуть зараз повтор. Ми очікуємо повтору. І ми бачимо скручування п'яти, і бачимо, що Георгій Нікифорець сам відпускає ступню суперника. Дуже часто у поєдинках досвідчені бійці відчувають, коли відбувається травма. Так. Ну і саме крик, він був сигналом. Так. Рефері змушений має зупиняти бій, коли один з суперників кричить. Отже, дострокову перемогу! Чисту дострокову перемогу! Бойовим прийомом на ногу здачею суперника отримав Георгій Нікифорець! Учасників цього поєдинку нагороджує начальник управління фізичної культури та спорту Тернопільської обласної державної адміністрації Ігор Побер! Шановні друзі, дозвольте від всієї спортивної громади області привітати організаторів, учасників змагань. Прекрасне дійство, ринув справжні мужчини. Дуже приємно, що переміг наш земляк Гріша. Ти не тільки тренер хороший, спортсмен, хороший організатор. Дякую. Пан Ігор сам являється чемпіоном світу з пауерліфтингу, діючим спортсменом, чудовим керівником сьогодні спортивного управління. Сьогодні, окрім самого Григорія, тут б'ється щонайменше два його учні. Це Роман Ілляшенко, який вже виграв свій поєдинок, і Тарас Піхуник, який зараз вийде. За кого ти більше хвилювався, Гріша? За себе чи за своїх вихованців? Зазвичай більше переживаю за своїх вихованців. За себе тут такий, як тренувався, так виступив. А тут я їх тренував. Відповідно, відповідальність і на мені. Їхні перемоги – це мої перемоги. І я повинен сьогодні був виграти, тому що дуже багато тут спортсменів є, які зі мною тренуються, які зі мною тренувалися, які вважають мене нормальним спортсменом-тренером, я повинен був виграти. Громада Тернопільська, це гідна. Чортків приїхав, половину Чорткова приїхав, я повинен був виграти. Дякую всім. Дякуємо Григорію. Оплески Віцю. Запрошується керівник Федерації фріфайту Тернопільської області Валерій Чоботар. Шановні друзі, знаю, що ви хочете дивитися поєдинки, але на мене. Дозвольте мені з приємністю зачепити історію. У 2001 році у Нацбруччі, тернополяни знають, у нас був колись чудовий спортивний комплекс. На жаль, зараз в Тернополі ми не маємо змоги проводити турніри міжнародного рівня, бо поки що у нас немає спортивного комплексу, надіємося, що він з'явиться. І я хочу з приємністю запросити на килим людей, які допомагають Георгію Нікифорцю, Олександру Долішньому, молодим тренерам, Едуарду Богачуку і всім людям займатися з маленькими дітями, бо насправді те, що ви бачите, це не є основне наше заняття. Наше заняття, ви є в залі? Тут присутні навіть діти, які тренуються 4 роки у нас в залі. І завдяки тим людям, які нас підтримують, я хочу зараз запросити їх. Я з приємністю запрошую
партнера нашого проекту Володимира Боліщука. Ваші оплески, пану Володимиру. Я з приємністю запрошую партнера нашої акції Валентина Наливайченка. Прошу привітати. Я запрошую на сцену Романа Йосиповича Заставного, партнера нашого проекту. Я запрошую на сцену людину, яка зараз зірве величезну кількість ваших оплесків. Це керівник управління фізичної культури, спорту та туризму Тернопільської міської ради, пані Людмила Бистрова. Вона працює з нами вже, мабуть, з самого початку, з самих перших днів. Пані Людмила. Ми кажемо, не будь байдужим, у нас добре серце. Я сподіваюся, що нація необмінно може я байдужим не бути. Нам допомагає надзвичайно велика кількість людей, з нашим зараз будемо нагороджувати, щоб ви не втомилися від цих нагород. Мій добрий побратим, мій найближчий друг Андрій Строєвус, депутат Тернопільської міської ради, але насправді чудовий батько, чудовий чоловік і прекрасний українець, учасник самих перших наших змагань. Дякую. Зараз маю честь оголосити останній поєдинок категорії Мастерс. Павел Третьяков, Білорусь. Цей боєць, котрий зараз виступає у вазі до 84 кілограмів, важить 90 і більше кілограмів, тобто перед боєм він серйозно зменшував свою вагу і за час відновлення, тобто він мав більше доби з часу зважування до часу бою, він цілком можливо, що набрав своїх 10 кілограмів. Ну, думаю, що Павло набрав біля 6 кілограмів, тому що розмовляючи з тренером Михаїлом Мішковим, якого я дуже сильно поважаю, якого ми бачимо зараз на кадрі позаду бійця, надзвичайно відверта, щира людина. Він говорив, що Павло ганяв перед поєдинком 6 кілограмів. А суперник Павла Третьякова, наш боєць. Боєць Тернопільського обласного осередку фріфайту, майстер спорту України з фріфайту. Трьохразовий бронзовий призер чемпіонату світу. Ніяк поки що цей бар'єр любительський не вдасться Тарасу подолати. Тарас Піхуник. Тарас Піхуник надзвичайно титулований, надзвичайно досвідчений спортсмен. 4 рази поспіль він виграє підряд чемпіонат України. Цього року Тарас став чемпіоном України в дивізіоні «Еліта». Він є володарем пояса у ваговій категорії до 79 кілограмів. Взагалі так якось цікаво сталося, що він поїхав в Китай на дуже відповідальний виступ, потім приїхав звідти, успішно там виступив в Україні, одразу успішно провів 2 поєдинки. Розкажіть трохи про це. Так, Тарас насправді після блискучої перемоги у Пекіні, де він змагався з представниками китайської школи змішаних єдиноборств, які займаються в Шаолінській академії, в Пекінській академії ушу. От, тільки одразу з переліту після Китаю через 2 дні мав 2 поєдинки у Буковелі і у фінальному двобої з надзвичайно небезпечним суперником Іваном Загубиногою здобув блискавичну перемогу, здобув рішенням суддів її. Ну, Тарас надзвичайно витривалий боєць, надзвичайно такий холоднокровний, я би сказав, дуже сильно стійкий психологічно. От, ми завжди жартуємо, що ця підготовка в нього насамперед завдяки його родині. У Тараса в сім'ї 14 дітей, він 13, їх двоє братів двійнят. От, і от Тарас у нас такий своєрідний самородок. Так, вирости з кількома старшими братами, сестрами, мабуть, нелегко. Доводилось йому загартовувати характер, постійно виборюючи місце під сонцем.
А все те місце, яке дітям відводилось, ділилося на 14. Насправді дуже чудова родина, прекрасні батьки, прекрасні брати, сестри, надзвичайно підтримують вони Тараса, і це йому дуже сильно допомагає. Насправді, коли Тараса питається, що допомагає йому перемагати, він завжди говорить, що насамперед підтримка родини. У них надзвичайно теплі стосунки в сім'ї, і я вважаю, що в кожній українській родині, якщо б були такі стосунки, у нас би було все набагато інакше в державі, у нас би були ці цінності природні, збережені, такі, які вони мають бути. Бачимо ми зараз різницю от в тілобудові. Підсушений такий Тарас, не можна сказати, що він худий, такий жилистий, і досить такий плотний Павло Третьяков. Так, набагато масивніше виглядає Павло Третьяков. Він більш атлетичний, і видно, що його вага якби природня. Ну, на зважуванні Тарас показав вагу 80 кг, у нього недовага до 4 кг, десь недостача. Хоча природня вага 81-82 кг у Тараса. Його суперник показав на зважуванні майже 84 кг, і враховуючи, що він набрав ще 6 кг, ми бачимо класичний от випадок, коли на 10 кг наш гість білоруський важчий за тернополянина. Подивимося, як підуть у нас зараз ці кілограми в роботу. Пустив руки і прийшов ноги. Молодець. Кидок. Заробив він свої трибали, але втратив дуже, здається, так, щільно дуже прихопив шию. Голову, прихопив шию білоруський боєць. От, але для Тараса це не новина. Тарас надзвичайно добре орієнтується в партері, в нього чудові спаринг-партнери, він дуже багато спарингує з тренером своїм, з Георгієм Нікіфорцем, який чудово працює внизу, в нижній роботі. І Тарас себе почуває досить комфортно. Поки що Тарас ще не програв жодного поєдинку задушливим прийомом у своїй кар'єрі. А больовим програв? Так, у Тараса є програв больовим прийомом на руку в Росії минулого року. І програв больовим прийомом на ногу також минулого року на турнірі про UFC, у фіналі про UFC. Не відпускає білорус шию Тараса. Але і Тарас не втрачає позиції, якби не погіршує своє становище. Мені надзвичайно запам'ятався від Тараса. Класична ситуація для Тараса. Він зараз робить коронний прийом, трикутник, зворотній трикутник на голову, ногами. Але виходить з нього Павло Третьяков. І ось вже Тарас покращив свою позицію. Сайдмаунт, можна працювати колінами, але Тарас поки що не поспішає. А Тарас тихим ходом вилазить і так званий фулмаунт зараз, позиція вершника. Зараз потрібно тільки відтиснути руки. При рості Тараса 1,90 м, це надзвичайно зручна для нього позиція. Потрібно сказати, що такий рінгнейм Тараса – це змія або удав. Англійською снейк його називають, і бачимо, що він чіпляється, він як реп'ях. Але так як довго була різня в партері, рефері Віталій Митяга піднімає Тараса Піхунника і Павла Третьякова в стійку. Я думаю, що робота буде класична. І Тарас, бачимо, тут трошки творчості вмикає. Бекфіст пробував, як і його тренер, до речі, у повітря. Так, дуже схожа техніка. Насправді, це класична ситуація, коли боєць копіює техніку свого тренера, який для нього є авторитетом. І знову шию вхопив. Але це вже зовсім не та позиція, тут легше буде вибратись, мені здається. Помилкова тактика, на мій погляд, білоруського спортсмена, тому що зробити задушливий прийом однією рукою практично неможливо, а дуже багато сили втрачається, і при цьому дуже часто можна втратити позицію. Що зараз і відбулося, до речі. Знову люди на Тарасова позиція full mount, Тарас починає атакувати. Точний один пропущений я вже нарахував. Тарас б'є дуже нелегко. Скільки я знаю, оскільки сам був присутній з ним на зборах, на тренуваннях. І... Так, не дивлячись на таку марафонську конституцію тіла, Тараса надзвичайно жорсткі, надзвичайно потужні удари, дуже тренований хлопець. Потрібно сказати, що на тренуваннях, після виснажливих тренувань, в тестовій формі Тарас може підтягнутися на турніку після двогодинного тренування в боротьбі до 30 разів. Це показує його дуже фізичну витривалість шалену. От, у нього надзвичайно важкі удари. Ми бачимо, що білоруський спортсмен зараз зайняв глуху оборону.
Ну, Тарас продовжує бомбити. Пробуває удар за ударом, пропускає багато білорусів. Намагається захищатися, робить так звану жабку. Ногами намагається зачепити за Тараса, але Тарас дуже міцно сидить. Таке враження, що він все дитинство прокатався на конях. Ну, мабуть, так. Може, генетично у нього є якісь козацькі здібності. У Тараса надзвичайно добрий захват ногами, як я говорив. Його зріст створює таку феноменальну чіпкість, можна сказати. Бачимо, що помінялися позиції. Бек-маунт віддав Тарас, забрав зараз Тарас спину у Павла Третьякова. І емоційно реагує зараз тренер Тараса. Ну, тренер, мабуть, самий емоційний тренер взагалі у федерації фріфайту. Ось, ми дуже часто говоримо, що його не можна без карвалолу випускати на поєдинки. Ну що ж. Невтішна позиція у Білорусі. Дуже багато пропускає білорус. Так, практично він займає глухий захист і жодних дій. Ну що ж, правильно зробив рефері. Однозначно, що потрібно було зупиняти поєдинок. Однозначно, тому що ще кілька ударів, і суперник був би в нокауті, і ні до чого доброго струс мозку спортсмена би не довів. Так. Боєць, звичайно, що кожен, поважаючи себе боєць, буде на емоціях говорити, що він не здавався, бо, направду, Павло не здавався. Але, дякуючи чітким правилам, є чіткий пункт, який називається рішення рефері. Що ж, ми зараз на повторі, ми зараз подивимося, насправді, дійсно, що відбулося. І на повторі ми чітко бачимо, що Тарас методично наносить удари, а білоруський спортсмен просто захищається. Що ж, вітаємо Тараса Піхуника з блискавичною перемогою. Мабуть, без коментарів. Молодець. У цьому поєдинку чисту перемогу технічним нокаутом здобув Тарас Піхуник! Оплески білоруському спортсмену, він не хотів здаватися! І оплески нашому Тарасу! Для народження учасників цього поєдинку запрошується партнер проєкту Роман Йосипович Заставний! Оплески, звичайно ж, оплески Павлу Третьякову. Чудовий атлет. Думаю, що все-таки далося знаки вага, далося знаки скидування ваги, можливо, що і переїзд. І завжди набагато важче виступати в гостях. Ну, але Тарас Піхуник все-таки, на мій погляд, це феноменальний спортсмен. І те, що він переміг, це результат величезного труда, який зроблений і в залі, і на турнірах. Всіма людьми, які з ним працюють. Отже, як на мене, блискучий фінал у цьому дивізіоні. І нас чекає головна подія турніру «Битва за честь». Фінальний бій за пояс чемпіона України в надважкій вазі. І головна подія сьогоднішнього вечора. Фінал гран-при за пояс чемпіона України з фріфайту у надважкій вазі. Віктор Матвійчук!
Кравчу! Голоти людей не буде, а ми заподивим, як потреба стане, хто полізе в льох, а хто під кулі піде. Львівські бандяри, ціла наша родина, яблуко від яблонів пало недалеко, татуню з мамунями, стільки ліжок розвалили, ми на божий світ, нас принісли лека, то ми. Хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто, та як ми, не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Ми, хлопці з Бандерштату. Червоний кут, боєць, котрий переміг Паласа Баташа в своєму першому поєдинку. Уродженець з міста Біла Церква, котрий представляє місто Донецьк. Клуб «Профі Спорт Промоушн», чемпіон Європи з панк-радіону, майстер спорту України з панк-радіону, Віктор Матвійчук! Синій кут, переможець Івана Голода, боєць з міста Тернопіль, клуб «Характерний». Чемпіон світу та України з фріфайту. Майстер спорту України з фріфайту міжнародного класу. Ігор Слюсарчук. Фінал. За пояс чемпіона України з фріфайту у надважкій вазі. Бачимо по виразу обличчя Віктора Матвійчука, що він веселий, він досить спокійно сприймає бій. У нього відповідно такий же характер, він демонструє повністю свій стан легкості. Ігор ж навпаки, надзвичайно сильно зосереджений. От і відчувається, що він вийшов як на останній свій бій. В будь-якому випадку, який би не був фінал, цього бою останнім не буде. Зараз є цей бій, є найголовніша його ціль. І подивимося, який буде результат. Ну що ж, будемо дивитися за поєдинком, уважно стежити. Бачимо, що Ігор попадає Ігор з лівої руки, вдогонку летить нога, у нього чудова комбінація ліва-права і права нога. Через руку вскос попадає так, Віктор Матвійчук. Проба входу Віктором Матвійчуком в ноги, успішно Ігор блокує, наносить удар коліном, надзвичайно потужні удари коліном. Пропускати умудряється Ігор так само удари. Не вдається Віктору Матвійчуку зав'язати Ігоря в клінчі. Досить гарно почувається Ігор, впевнено відчувається в ньому ця впевненість. Тримає дистанцію. Тут бачите, в Ігоря прямолінійна стійка. Це наслідки занять у юнацькому віці кіокушин карате. Якби пряма спина, дуже відчувається вона. Іноді це зле працює, спрацьовує проти Ігоря. Ми знаємо такого бійця, як Ліото Мачіда світового, який рухається в схожій стійці, дуже успішно виступає. Дуже гарно сполить зараз проти проходу ноги Ігоря, і здається, він помилки серйозно для Віктора Матвійчука. Так, одразу бачимо, що туди, Ігор, парти, Ігор є в печінку. Не працює однобічно, він працює і коліном, і рукою. Спроба на кидок, віджимає Ігор. І що ж, зараз саме головне, щоб Ігор біля сітки правильно зайняв позицію. От, і уперся, скажімо так, ввічливо скажемо, п'ятою точкою об сітку. Ні в якому разі в такій позиції не можна притискатися спиною, дуже легко втратити рівновагу. Ми бачимо, що Віктор Матвійчук не може зробити захват. От, повністю контролює його Ігор, так, проводить так званий андерхук, тобто зворотній гак під руку, переводить Матвійчука в партер. Страшне коліно в Ігоря Слюсарчука, страшне коліно в партері, дуже багато поєдинків він провів. Нокаутом виграв 4 удари у бійця із Дагестану, якщо я не помиляюся. 5 ударів. Так, атакує Ігор Слюсарчук. Так, всі удари в одну точку, здача. Ударив рукою по килиму
Віктор Матвійчук. Ну, що ж, ви стали свідками. Ми стали свідками ще одного чемпіона України. Так, ми стали щойно свідками надзвичайно яскравої перемоги. Перемоги в дусі легендарного прайду, коли в партері потужними ударами, надзвичайно потужними ударами по корпусу спричинили здачу Віктора Матвійчука. І що ж, сталося те, чого всі найбільше мріяли, чого всі найбільше чекали, це перемога представника фріфайтівської школи, представника Тернополя Ігоря Сусарчука. Ну, не будемо забігати перед офіційне об'явлення, але ми бачимо, що Ігор спокійний, задоволений, зразу змінилося його обличчя. А що б було, якби переміг Віктор Матвійчук? Була б велика трагедія? Та трагедії би не було взагалі. Просто чемпіоном України був би Віктор Матвійчук. Просто надзвичайно радісно, надзвичайно приємно. Ігор, чесно кажучи, заслужив. Хоча тут жодного бійця немає недостойного. Але мені, звичайно, як тренеру, як керівнику клубу, надзвичайно радісно і приємно визнати те, що Ігор це заслужив, тому що його шлях у спорті надзвичайно важкий. У Ігоря надзвичайно багато і поразок, і умови, у яких він тренується, і одночасно мудряється навчатися у університеті фізичної культури та спорту, і на військовій кафедрі. О, це досить складно, і він молодець. Ми бачимо, що не в найкращому стані. Віктора Матвійчука, і схоже, він перенюхав на шатиря. Трошки. Насправді правильно все зробив лікар, потрібно привезти було до тями. І чисту перемогу з дачею суперника та пояс чемпіона України з фріфайту в надважкій вазі отримує Ігор Слюсарчук! Так, пояс чемпіона України буде вручати виконавчий директор Федерації фріфайту та контактних єдиноборств. Сергій Антропов! Я думаю, ви погодитеся зі мною, якщо я запрошу допомогти мені нагородити Ігоря Валерія Чоботаря. Прошу, пане Валерію. В далекому 1994 році ми почали мріяти про те, щоб цей пояс був. Четверть віку нам знадобилося для того, щоб дійти до того, що пояс заснований і він зараз вручається тернополянину Ігорю Слюсарчуку! На жаль, немає в залі присутнього Андрія Петровича Старовойта, він зараз знаходиться в Китаї. І дуже було би приємно, звичайно, всім і глядачам, і самому Ігору отримати пояс з рук засновника фріфайту, але я думаю, що така нагода ще буде. Думаю, що ще не раз. Дякую вам за підтримку всім. Дякую тренерам і організаторам цього свята. Дякую всім. Дякуємо Ігорю ще раз. Дякуємо йому за перемогу. І дякуємо усім бійцям, котрі сьогодні виступали тут, проливали піт і кров заради вас. Оплески! Василь Тернополяни! Вкотре ти довів, що ти справжній козак і переміг? Не знаю. Емоції нормальні, класні. Бій сподобався? Мій? Ну я ще подивлюся, сподобається чи не сподобається. Так я себе з боку не бачу. Ну, в принципі, стараюся працювати нормально. Що сталося з суперником? Больовий на ногу, ну, порвав ахіллесове сухожилля чи п'яту, не знаю. Я чесно.
Нормально, травмировал ногу немного, но это спорт серьезный, бои без правил, а то это и бои. Соперник, ну показал высший уровень, я думаю, сегодня. Молодец. Спасибо. Я знаю, як ти сюди приїхав. Дякую вам, дякуємо. Вітаємо тебе, вітаємо, вітаємо. Що ти переможеш сьогодні? Котре переможеш? Я навіть не знаю, я не рахую. Емоції, напевно, просто зашкалюють. Я старався. Старався як міг, бо я знав, що тут багато підтримки моєї. І відчував їхню, і не хотілося підвести до Тернопільської області, бо Тернопіль – це дуже класне місто. Я відвідував і бачу, і хотів би привітати тих всіх організаторів, тому що рівень того, що відбувається в Тернополі, це рівень світовий. Без перебільшення. Лос-Анджелес, Монте-Карло, Мінськ, власне, Київ не гірше. Це той рівень, яким може і треба пишатися кожному, хто бере участь, кожному, хто дивиться, хто вболіває за хлопців, незалежно від того, хто перемагає. То укріплення українського духу, я би так його назвав. Абсолютне сприйняття публікою, хороша атмосфера в залі, добрий настрій самих бійців. Ми відчуваємо це такий войовничий настрій. Я думаю, що багато тернополян слідкують за такими за світовими каналами, які транслюють такого рівня бої. І сьогодні мають можливість пересвідчитись, що в Тернополі нічим не гірше йдуть бої. Прекрасне шоу, чудове шоу, хороший настрій і дуже цікавий фінал. Ти молодець. Фантастичне шоу, і ти доказав, що ти справжній козак, справжній бієць. Твої емоції? Мої емоції просто неймовірні. Це неймовірно переживати відчуття перемоги. Ну, наскільки сильно, ти знаєш, скільки ти в залі пролив поту заради цієї перемоги. Це просто неймовірне відчуття, його неможливо описати словами. Важкий? Важкий пояс? Ну, частково так, важкий. Як тобі вже зараз в статусі чемпіона? Вже можна нарешті розслабитися, відпочити. Міжнародна федерація бойових мистецтв «Фріфайт», промоутерський центр «Пересвіт», промоутерський центр «Характерник» представляють міжнародний турнір з вільного бою «Битва за честь». Партнери проекту: Роман Заставний, Валентин Наливайченко, Володимир Боліщук.